У цьому придорожньому кафе в Кам'янці-Подільському раз у тиждень безкоштовно обідають люди, які не хочуть потрапляти в об'єктив камери. Повар Катерина Москалюк розповідає, готує комплексні гарячі обіди вартістю приблизно 50 гривень. На перше – борщ чи суп. Крім того… Каша, може бути гречана, може бути вермішель, може бути пшенична каша. Обов'язково так. Даємо сердельку, сусідку, котлетку. Повар показує майже порожні каструлі. Кажуть, що смачно. До 40 людей. І кожен має собі баночку якийсь, судочок, ще, щоб взяти з собою. Різні люди. До нас приходять різні люди. І молоді, і середні, і з дітками приходять, і такі старші люди приходять. І інваліди також приходять. Кожному відвідувачеві з собою дають хлібину. Їх безкоштовно надає одна з місцевих пекарень. Я була дуже здивована, тому що я думала, що не буде такої підтримки. Дуже багато людей хочуть допомагати. Це кафе на 30 місць належить Тетяні Смоляк. Його та свою кухню жінка надає волонтерам безкоштовно. Продукти нам привозять люди небайдужі, які знають мене, які знають Вероніку. Вони знають, що воно нікуди не пропаде. Це було моєю мрією на все життя. Я завжди хотіла чимось допомагати людям. У одного з волонтерів, пекаря-кондитера Миколи Коваля, день народження. Замість святкувати уродини з друзями, чоловік тут. Сам сирота, ніхто ніколи нічого не давав і вирішив комусь допомогти. Я переважно фізично тільки допомагаю. Я подай, принеси, от більш таке, щось важке. Микола Коваль каже, працює в кондитерській до обіду, далі приходить допомагати іншим волонтерам. Директорка фонду розповідає, її волонтерство – громадська діяльність, основне місце роботи не тут. Я працюю оператором на АЗС. Одну добу працюю, три доби, можна сказати, відпочиваю, тому що це не робота, це відпочинок для душі, для серця. Воно мене зігріває дуже сильно, коли я бачу, що це дійсно потрібно людям. Волонтерка каже, ідея пригощати безкоштовними гарячими стравами містян в неї виникла кілька місяців тому. За цей час їй з однодумцями вдалося її реалізувати. Тепер директорка благодійного фонду хоче збільшити кількість локацій. Я би хотіла такі точки відкрити не лише тут і в центрі, бо ми в центрі вже також відкрили. Хотіла би в усіх районах міста. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.